Творчі друзі, вітаю! У мене є ролик, де я в'язала ось таке пласке серце. А в цьому відео розповім про принцип збільшення розміру такого серця. А також зв'яжу для прикладу вдвічі більше за розміром. Щоб зберегти пропорції цього милого сердечка, необхідно буде збільшувати окремі його частини, квадрат в основі серця, а також сегменти кожної половини. Ось на схемі квадрат для першого серця 4х5 стовпчиків. Ось квадрат вдвічі більший, ось втричі більший. Так само умовний квадрат внутрішнього кута 2х2, вдвічі більший і втричі більший. Від умовного квадрату можна провести лінії, які утворюють прямокутники між квадратом основи і дугами. Ось на готовому серці прямокутник. І лишається тільки зробити відповідну дугу для кожної половини. Довга сторона відповідає стороні квадрату основи, а коротка – квадрату внутрішнього кута з невеликим заокругленням. Залежно від щільності в'язання, оці крайні стовпчики та останній ряд можна буде не в'язати. Так, в третьому розмірі серця кількість лишилась як на схемі, тому що в'язка в мене вийшла щільнішою. Ось порівнюю дві половинки, можливо на міліметр 2 ліва більше. А другий розмір вільніший зв'язаний, тому рядів на один менше, а дугу я почала робити на один ряд раніше, щоб половинки були однаковими. Більшого розміру серця зручніше в'язати гачком для тунісського в'язання. Оскільки відео саме про принцип збільшення, я не буду детально показувати, як в'яжеться серце, щоб не повторювати попередній ролик. Але буду акцентувати увагу на важливих моментах, які впливають на фінальний результат. Можливо, також комусь знайдуться відповіді на питання, які не розкрила перше відео. Отже, в'яжемо 13 повітряних петель, гачок повертаємо за годинниковою стрілкою для уникнення перекрути, оскільки в'язати будемо одразу в найпершу шишечку повітряної петлі. Щільно затягуємо нитку на гачку, щоб крайні петлі не були розтягнуті. І далі заводимо гачок у кожну шишечку, набираючи петлі для тунісських стовпчиків. Набрали 12 петель і 13. Немає жодних вузликів на початку, тому працюємо до самого кінця. В'яжемо одну повітряну петлю для підйому. І далі пров'язуємо по 2 петлі разом. Закриваємо тунісські стовпчики. 12, 13. Тепер для додавання петлі необхідно ввести гачок в петлю косички закріплення тунісського стовпчика. Знову затягуємо нитку крайньої петлі. І далі набираємо петлі, заводячи гачок у ніжку стовпчика і в петлю косички закріплення. Робимо таким чином весь ряд. Передостання у 2 петлі, а остання в одну. Її можна не помітити і пропустити. Тому уважно, завжди крайню в одну петлю і далі одна повітряна для підйому. Назад весь ряд пров'язуємо по 2. Дивіться, навіть попри затягування, перша петля збільшення все одно трохи розтягнута, тому дуже важливо їх затягувати якнайщільніше. Знову додаємо одну петлю, це вже 15. Затягуємо, набираємо ряд. Крайня, петля підйому, пров'язуємо по 2. Робимо третє збільшення, додаємо 16 петлю. Затягуємо. Це буде вже 4-й ряд. Крайня петля, підйом,
і закриваємо. Завершуємо 4-й ряд. Ось 1, 2, 3, 4. З цього боку рівний край, а з цього заокруглення. Петлю косички закріплення тепер більше не робимо. Одразу набираємо петлю для тонізького стовпчика. Четвертий, п'ятий, шостий ряди однакові по 16 петель. І ось 7 ще не закінчений. Тут треба вже робити зменшення, тому пров'язуємо всі 3 петлі на гачку разом. Тепер набираємо петлі, починаючи з наступної після зменшення, у ніжку і косичку закріплення. Оце наше зменшення, а оце перша ніжка стовпчика. Восьмий ряд також закінчимо зменшенням. Виходить 14 стовпчиків у ряді. Тепер порахуємо. Вертикальна сторона квадрату має містити 8 рядків. Ось перші 3 ряди зі збільшенням, далі 3 ряди рівні і 2 ряди зі зменшенням. Заводимо гачок у наступну після зменшення петлю і пров'язуємо півстовпчик без накиду, або звичніше з'єднувальний стовпчик. Горизонтальній стороні квадрату для цього розміру серця відповідає 10 стовпчиків. Після зменшення лишалося 14, отже необхідно 4 закрити. Четвертий. А в п'ятому формуємо внутрішній кут серця, тому в нього в'яжемо один з'єднувальний стовпчик і в нього ж набираємо першу петлю для тонізького ряду другої половини серця. Щільно затягуємо нитку на гачку, щоб кут був виразнішим. Набираємо петлі до кінця ряду. Не забуваємо про крайню. Петля підйому і закриваємо по 2. В'яжемо рівні 2 ряди і набираємо третій. Тут буде зменшення вже з іншого краю. Петлю підйому не робимо, а одразу пров'язуємо 2 петлі на гачку разом. І далі звичайні тонізькі стовпчики. Закінчуємо третій ряд другої половинки. В першій половині серця рівних стовпчиків 4. І зараз ми будемо в'язати четвертий ряд другої половинки. Це наш умовний квадрат внутрішнього кута серця. Крайні, як і в попередньому ряді, пров'язуємо 2 разом. Оскільки висота і ширина стовпчиків трохи різна, треба орієнтуватися на щільність в'язання, щоб визначити, коли починати внутрішнє зменшення і чи потрібен ще один ряд. В даному випадку я зменшую вже в 4-му ряду. Відповідно, і рядів буде на 1 менше. Якщо в'яжете щільно, то ряди будуть трохи нижчими. І тоді зменшення можна робити пізніше на 1 ряд, як було показано на схемі. А зараз умовний квадрат внутрішнього кута буде мати не однакову кількість стовпчиків за шириною і висотою, а пропорції більше стануть схожими на квадрат основи. Крайні знову разом. Коли вже починаємо зменшувати, то зменшуємо всі наступні ряди до закриття з'єднувальними стовпчиками. І останнє зменшення. Друга половина серця готова, тому закриваємо ряд з'єднувальними стовпчиками. В'яжемо 4 в ніжку і в петлю закріплення тонізьких стовпчиків. А потім 3 петлі, де було зменшення.
І далі до зовнішнього кута серця в'яжемо з'єднувальні стовпчики лише за одну нитку петель підйому. В'яжемо з таким натяжінням, щоб не стягнути і не викривити край. Оце найперша петля, з якої починалося серце. В неї також в'яжемо з'єднувальний стовпчик. На даному етапі можна закінчити, а можна ще один раз пров'язати з'єднувальними стовпчиками кожну петлю по всьому периметру серця. Так серце буде краще тримати форму і можна замаскувати деякі недоліки, як от розтягнути петлі збільшення або не дуже плавні переходи між крайніми петлями. На внутрішньому куті серця для більшої виразності необхідно з'єднувальний стовпчик пров'язати не в крайню петлю, а на ряд нижче в стовпчик, в який до цього були пров'язані з'єднувальні і тунісські стовпчики разом. І також затягуємо. Далі в'яжемо знову звичайні з'єднувальні стовпчики. А лівий край серця трохи інакше. Де було зменшення, дов'язуємо за 2 нитки петлі, а починаючи з петель підйому, гачок заводимо за передню нитку петлі з'єднувального стовпчика попереднього кола, а потім знову в ту саму петлю, куди в'язали з'єднувальний стовпчик попереднього кола. Фактично дублюємо їх, щоб ряд лягав рівно і не створювалися зайві отвори в місцях петель підйому. Тепер можна оглянути краї, розправити нерівності. Серце виходить досить еластичним, особливо в разі вільної в'язки. Якщо воно буде використане як аплікація, можна навіть трохи змінити йому форму. Тепер відріжемо нитку і зробимо з неї петлю, щоб не було видно місця стику в куточку. Вона повторить кутову найпершу петлю серця. Ось і все. Всім бажаю творчої наснаги та гарних сердечок!